Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії не підтримує урядові законопроекти про так звану медичну реформу з однієї причини. Що пенсійна реформа, що медична реформа, яку пропонує нинішня влада, переслідують одну єдину мету – зменшити кількість людей, які мають право на отримання пенсії, зменшити чисельність українців, які мають право доступу до медичних послуг. Це не реформи, а це економія коштів державного бюджету за рахунок українців. За нашим твердим переконанням, медична реформа повинна переслідувати одну мету – доступність і якість медичних послуг. Коли влада під приводом так званої медичної реформи закриває лікарні, скорочує чисельність працівників для того, щоб зекономити кошти бюджету, наша команда цієї так званої реформи не підтримує, і ми пропонуємо альтернативу пенсійній і медичній реформі, яку пропонує уряд. Оце і є позиція нашої партії. Колеги, час, відведений для виступів, завершений.